Напередодні Нового року вихованці та працівники дитячого ясла-садочка номер 1 «Сонечко», що у Зборові, отримали незвичайний подарунок – новий дах. Реконструкцію даху здійснено за сприяння обласного, району та місцевого керівництва. Маленькі сніговички, сніжинки, ялиночки і інші казкові герої підготували для батьків і гостей свята справжній новорічний концерт. Адже крім наступаючих свят, радіти є чому. Шатровий дах дитсадка – це була наша мрія, яка здавалася нездійсненною. Але завдяки підтримці і допомозі усіх гілок влади, особливо Барни пана Степановича, ця наша мрія стала реальністю. Зборівський дитячий ясла-садок номер 1 працює для діток уже 50 років. Зараз тут є 6 груп, відвідує їх майже 200 дошкільнят. Садочок довгий час потребував реконструкції. Новий дах над приміщенням зробили за 2 місяці. Відчули піклування з боку нас щодо ваших дітей. І ми віримо в те, що такі речі будуть робитися постійно. Якщо тільки буде бажання батьків і буде бажання колективу. І найважливіше, що хотів сказати, що це лише ми почали. Далі наступним кроком у нас буде якраз те, що ми сьогодні якраз йдемо переглянемо, як змінили ми дах на першій школі. Оце для тих діток, що вони, які вже відчули, що таке означає підтоки в цьому садочку, що вже не попали в такі ж самі обставини, коли підуть у першу школу. Загалом у 2015 році в області майже у кожному районі вдалося реконструювати навчальні заклади, які потребували ремонту, каже народний депутат Верховної Ради України Тарас Юрик. В цьому році нам вдалося зробити в такий важкий і складний рік. В Зборові, я думаю, що ви бачите цей об'єкт. По багатьох, практично в кожному районному центрі в цьому році проведені роботи щодо розбудови інфраструктури області. Повірте, немає жодного району в Тернопільській області, коли в важкому, складному 2015 році не зроблено подібних справ. Насправді це дуже тішить і обнадійливо. Але тішить більше те, що в 2016 році будуть ще більші можливості. Також тривають ремонтні роботи дахового покриття над приміщенням актового залу Зборівської загальноосвітньої школи номер 1.